Рішенням Кабінету міністрів нам було передано залізничну лікарню місту. Це величезний комплекс, близько 15 тисяч квадратних метрів. Достатньо якісно там надаються послуги для залізничників, тому що вона була не на бюджетному фінансуванні, не тільки на бюджетному фінансуванні, скажімо так, а фінансувалася через страхові компанії. Там є відділення хірургії, якого у нас не було в міських лікарнях. Але багато, скажімо так, вільних приміщень і багато можливостей для того, щоб розвивати її як центральну міську лікарню. Зручне розташування, типовий заклад, не дуже старий, на відміну від багатьох наших інших, скажімо так, пристосованих для цього приміщень. Тому зараз визначили технічний стан будівлі, споруд, поспілкувалися з персоналом, з лікарями. Будемо робити все для того, щоб забезпечити там якісне надання послугам як і залізничникам, так і іншим чернівчанам. Будівля дуже енергоємна. Ну, вона у нас не попала в наші програми, тому що була ще не наша. Але при споживанні тепла близько 3 мільйонів гривень на рік там є над чим працювати. Для того, щоб зменшити це споживання і ці кошти пустити на оплату праці лікарів чи закупівлю медичного обладнання.